Горіти корнетто почало о 9:30. Відвідувачів тут ще не було, працівник кафе тільки прийшов на роботу. Працівник закладу, який прийшов на роботу, виявив, що поблизу електророзподільчого щитка є задимлення і загорання. Одночасно він викликав пожежно-рятувальну службу. Рятувальники приїхали за лічені хвилини, вогонь ліквідували, серйозних збитків він не наніс, але пошкодив меблі і стелю всередині кав'ярні. Кафе «Корнетто» розташоване на першому поверсі житлового будинку. Мешканці багатоповерхівки нервують, бо горить кав'ярня не вперше. І переконані, що тут не дотримуються техніки безпеки. Перший раз загорілася проводка со двора. От, то теж ми визивали і пожарну, і міліцію, і все. Ну, вроді там приїхали, якісь хлопці щось там починили. Я не знаю, я не спеціаліст. Мені кажеться, просто халатне відношення до техніки безпеки. От і все. У нас вже третій раз це горить. Горить під під'їздом, під моїм вікном, під його вікном. Зараз повний під'їзд дима. А яка може бути причина? А причина, нам сказали ті перші рази, що неправильно якось підсоєднили до корнета, підсоєднення неправильно. Але все потушили, все зробили, і так було. Сьогодні знов почалося. Будинок, де розташовується кафе, старий і з дерев'яними перекриттями, тому пожежа може легко і швидко перекинутися далі. Надзвичайники кажуть, що після ліквідації загорання у кав'ярні обійшли кожну квартиру, перевіряли, чи вогонь не розповсюдився вище. А от власників кафе під час пожежі на місці не було, а працівник, який виявив загорання, від коментарів відмовився. Вікторія Паламар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.